ти ощасливлюєш мене зустрічанням і трепетним в розлуці сподіванням. Сонет 53. О, звідки ти, що всіх береш в полон, як та яскрава зірка мерехтінням, і за тобою котиться мільйон ясних відбитків навперейми тіням, і руки, й очі маєш ще рівні, твоя краса, мов сонце, незнищенна, в античному Адоніса вбранні, всі бачили б ти кращий, ніж Гелена. Квітучою весною полем жнив, осінньою фруктовою порою, духмяний, щедрий, все ти пережив, життя щораз є віхою новою. Тебе ціную, мов рідню, що маю, а серце вірне, з чим я порівняю. Сонет 54. В оздобі правди чистоти земної твоя краса миліша у стократ, бо ти є дужчим, ніж усі герої, як між квіток троянди аромат. А є з колючками й дика рожа, її іще шипшиною зовуть, пороками на грішницю так схожа, без аромату справжня її суть. А життя троянди чесне і відверте, яскраве, тихе, мужнє, бойове. Жива троянда не боїться вмерти, бо й після смерті в пахощах живе. Цвіти, красусь, і ти в моєму слові, в моїх сонетах, сповнених любові. Сонет 55. З могильних плит час букви зішкребе, не добереться лиш до тих рядків, якими нині я зберіг тебе, їх не покриє бруд чи пил віків. Хода війни і бунтів, і повстань, змете погруддя ідолів земних, та не змете віршованих писань, ти, друже, вічно сяятимеш в них. Ніяка смерть не стре тебе на дно, люд не забуде жодної з пісень, ти житимеш в нащадках все одно, аж поки не настане судний день. Допоки мить не надійде остання, в піснях і віршах ти живи, кохання. Сонет 56. Прокинься, кохання, бо твоє жало є гострим вістрям голоду і спраги. Аби ти враз насититись могло, черпни собі новий заряд наснаги. Блукаєш ти, немов охлялий звір, ховаючись у нори безгомінні. Живеш, як віра, тьмі наперекір, не в тлінні сірім, а в яснім горінні. Щоб час кохання був нам дорогий, хай стануть океаном всі розлуки, хай двоє, вийшовши на береги, одне одному простягають руки. З хурделицею щезне холод хам, жадане літо усміхнеться нам. Сонет 57. Не гаючись покірно, без розмови, не щадячи й життя, бо то вогонь, твій вірний раб, на все піти готовий, аби лишень покликав ти його. Раб стерпить все, нудьгу і кпини, й муку, вдивляючись у синій небокрай, приймає несподівану розлуку, як лиш почує грізне «прощавай». Не дозволяє помислом ревнивим високий переходити поріг, вважає нині кожного щасливим, хто хвиличку з тобою бути міг. Роби, що хочеш, байдуже сліпому, не запідозрюю тебе ні в чому.
Сонет 58. Не маю права я контролювати твого дозвілля. Сохрани, Господь, сам вибирай собі координати, свій власний час, як хочеш, так проводь. Пани перед рабами не підзвітні, рабу не стане догоджати пан, тому в раба ніде і ніколи в світі не виникає зайвих запитань. Любов задовольняється судьбою, чи то весна, чи літо, чи зима. Собі сама грішить перед собою і вибачає теж собі сама. Твій час турбує. Сонет 59. Якщо на світі все давно було, минуле є прообразом нового, зневіра й віра, доброта і зло, щоб міг ліпити всяк себе самого. Якби пробив ти пам'ять, кригу, криг, 500 кругів пробив і не злукавив, то в найдревніший віднайшов би з книг своє обличчя, ясне і ласкаве. Вивчай минуле, поки не помер. Твори майбутнє, досконале диво, природі всупереч сліпий Гомер, події давні висвітлив правдиво. О, вірю, гарні, ковані слова, несла героям слава бойова. Сонет 60. Один за одним є морський прибій, хвилина тягне інші 100 хвилин, і щастя, й горе щезнуть, царю мій, невідворотний часу, тихий плин. Як тільки знов прийде у світ маля, тримає смерть над ним свою косу, і скільки б не жило воно, земля різцем його спотворює красу. Підступний вбивця, невблаганий час, жахливі зморшки на чолі кладе, він тішить, любить, потім губить нас, від нього ми не дінемось ніде. Та час не спалить з віршами папір, в них житимеш смертям наперекір. Звучать сонети Уільяма Шекспіра в перекладі талановитого рівненського поета Василя Ляшчука. Сонет 61. Чи не твоя провина перша є? Втім, що зімкнути я не можу вій. Коли побачу милий образ твій, мені заснути серце не дає. Хіба не ти приходиш у вісні, розбурхуючи мрії та думки, щоб докором суворим і м'яким про святість нагадати знов мені? Любов моя сильніша за твою, ми з нею час не гаємо для сну, тобі, щасливцю, більше поясню, з любов'ю насторожі я стою. І хоч я збився, мов лелека з ніг, комусь близька, мені далека, в сні. Сонет 62. Твоя любов могутня, перевір, її ніщо не зможе побороти. Вона проникла в кров мою і плоть, мов сонце сяє злу наперекір. А гріх егоїзму – то великий гріх. У кого заздрість, жадоба в очах, той у багнюку втрапив, той зачах, переступив порядності поріг. Іскриться небо золотом заграв, тече життя у радості журбі. Нові скарби, знаходячи в тобі, юнацький вік я з літнім розіграв. За всіх дорожчий серцем, хистом ти, як сонце, ти взірцем є чистоти. Сонет 63. То чорний день хай ліпш не настає,
коли від сліз життя стає солоне, змарніє, зморщиться чоло твоє, і кров гаряча раптом охолоне, коли прийдуть до тебе на поріг ті, для котрих ти був ясним світилом, тоді усе, що в пам'яті зберіг, я тільки чорним опишу чорнилом. Від забуття й смерті про запас я приховаю незвичайну зброю, аби твій милий образ не погас, а був як приклад іншому герою. Рядочком чорним зброя вируша, твоя цвісте, барвиста в нім душа. Сонет 64. Ми бачимо, невидима рука змітає все, руйнуючи пожежі, та землетрус піддає шматкам фортечні мури і дзвіничні вежі. Все умира, як і кривавий крик, бо виправдання грішникам немає. У небуття тихенько відійде, любов моя, надіями багата. З життям розлучить і тебе, і мене. Нікого з нас ця мить не про мене. Сонет 65. Не вистоять у смертному двобої ані граніт, ні море, ані мить. Тендітний витвір красоти людської, тим пак троянда гине мимохідь. Перебуває в часі, у облозі, не тільки ружі полум'яний цвіт, а й скеля врятуватися не в змозі, не кажучи уже про цілий світ. Гірка задуму, покажи, якою є схованка для тлінної краси, як зупинити маятник рукою, щоб добрий час лихі приспав часи. Спасе от смерті, захова, пригорне твій милий образ, лиш чорнило чорне. Сонет 66. Чекаю смерті, годі вже мені в багатих щось вимолювать, прохати, ловити правду на липкій брехні і шити ризи для нікчем пихатих, терпіти важко і скажений ум, і дітей зачатих масову погубу, і дівоцтво юне кинути на глум, і старість незахищену без зубу, чиновницькі підозри на митців, і дурість в масті винного пророка, і честь людську зім'яту в кулеці, і добро, що прислуговує пророкам. Мені набридло все це, зрозумій, лиш надихає жити образ твій. Сонет 67. Навіщо у пороках він живе, безчестя виправдовує, для чого? Гріхам лаштує свято вікове, жонглює і розбещує старого, в догоду косметичним кольорам зника чомусь рум'янець полум'яний, хіба природи запахущий храм ще потребує руж із порцеляни? Чому його природа береже? Вона ж тепер і млява, і безсила, бо й на щоках також безсила вже вогнем та кров'ю грати в його жилах. А береже вона його тому, щоб розрізняти літо і зиму. Сонет 68. В його обличчі той відбиток вистиг, коли він був ще свіжим і ясним. Немов тендітний пролісок пречистий, найперший прояв ранньої весни, коли до рук не втрапила перука, яку продав заможний чоловік, яку таїла мумія безрука у саркофазі, може, споконвік. Його обличчя скромне та привітне, фальшиві барви не зашили губ. Душа його і пахкотить, і квітне, бо він такий добрячий життєлюб. Його природа зберегла для нас красою правди, мода для прикрас. Сонет 69. Твої душа і зовнішність завжди блищать, мов сад, і сяють, мов агати. Загальний вироб дружби і ворожди не може щось відняти чи додати. Для зовнішності зовнішня хвала, хвала ж буває іноді жорстока. До світлої тьми юрму не раз вела. Властивість серця
схована від ока. Які про душу ти не чув слова, а дзеркало душі її діяння, бур'ян також у затінку хова духмяних руж, окрилене зітхання. Твій сад плодами, щедрий на оскому, доступний всім і в той же час нікому. Сонет 70-й. Якщо пліткує, кпить із тебе ворог, то хай себе в собі пізнає сам. Коли вгорі ширяє чорний ворон, це не завадить чистим небесам. Тому наклепи зводяться в обмовах, тому і ранять погляди через твій, що ти непогрішимість принципова, мов найніжніших пуп'янок в черві. Храни, мов око, християн ідею, бо лікуватись треба й лікарям, бо чистотою й правдою своєю ти не затулиш рота пліткарям. Серця не всі облесливі й лукаві, ти друзів чесних мав би у державі. Звучать сонети у Вільяма Шекспіра в перекладі талановитого рівненського поета Василя Ляшчука. Сонет 71. Коли помру, то довго не тужи, в останню путь зі дзвонами проводь. Зі світу я, що був мені чужим, зійду у світ, де точать черви плоть. Не завдавай жалю через роки, прости мені, що вибрав супокій. Руки, що написала ці рядки, не бережи у пам'яті своїй. Складу повіки, щойно вдарить грім, забудь навіки ти моє ім'я. Я дуже хочу, щоб життям моїм вмить захолола і любов твоя. Забудь, так легше, і тобі, й мені, щоб не сміялись тут і вдалині. Сонет 72. Про сокровенне будеш говорити, мене забути не спіши завжди. Для мене ти, мов неба, подарунок, мить вирувала нами обома. В коханні був обманливий рятунок, і в діях також рятівний обман. Щоб ненароком споменом брехливим не заплямити істину любов, забудь нікчему з іменем чванливим, цього благаю в тебе знов і знов. О, не моя була утім заслуга, що мав опіку другого друга. Сонет 73. Багряний листопад уже в мені, один за одним кружеляє лист, і голі крони мерзнуть в вишині, в яких замовк веселий щебет свист. В мені ти бачиш той вечірній час, як захід сонця, що погас колись, і ясний купол неба вже від нас неначе смертю сутінком прикрився. В мені ти бачиш сяйво неземне, що перейшло на попіл давніх днів, стрімке життя, що в безкрай промене. Коли мені учиниться арешт без викупу, амністії та відстрочки, тоді на камінь не могильний хрест, а пам'ятником будуть ці рядочки. Для себе ти знайдеш в моїх рядках все те, що грішне серце почувало. Нехай землі дістанеться мій прах, мене згубивши, ти втратиш мало. З тобою буде світло, що в мені, а смерть візьме усе недовговічне, той осад, що залишиться на дні, все, що бродяга підбере зустрічний. Їй черепки розбитої макітри, тобі душа і мій сонет нехитрий. Сонет 75.
Вгамовуєш ти мій голодний зір, як поле освіжаюча волога. Лечу непримиренний, наче звір, до схованого скарбу дорогого. Тремчу, мов скнара, в день і у вісні, боюсь почути кроки підлій ниці, щоб не застав крадій в самотині мене біля коштовної скарбниці. Роздмухую блаженство, мов іскру, і тішуся наїдками я раду, і рай, і пекло в тебе заберу, моя надії, муко та розрадо. В цих днів строкатім дивнім розмаїтті і вбогий я, і найбагатший в світі. Сонет 76. Мій вірш, на жаль, нічим не показний, без різнобарв'я образів незвичних. Йому бракує блиску, новизни, яскравих тропів, свіжих, поетичних. Забув давно, як бігав по росі. Старе лахміття одягаю знову, моє імення, і це знають всі, моєму кожному властиве слово. Ти щось нове почуєш і збагнеш, як диво, як молитву перед чаєм, аби не мала пісня пут і меж, наснагу й силу Бог мені вручає. Те саме сонце сходить наді мною, однак щоразу сяє новизною. Сонет 77. Люстерко сивину тобі покаже, годинник згубу днів. Отож, молись, твій вірш рядками на сторінку ляже, хтось неодмінно прочита колись. О, скроні сиві, є не тільки в мене. Дві стрілки на годиннику повзуть, а життя – це благо наше, достеменне, і з часу хижа не вситима суть. Увіковічте ясними словами все, що не в силах пам'ять зберегти, своїх дітей, давно забутих вами, знайдете ви у вирі суєти. Бо ті слова, підібрані правдиво, таять в собі відображальне диво. Сонет 78. Живи у серці, сестро чарівлива. Тебе я зори музою назвав, тебе перехопили, наче злива, майстри відомих канців та октав. Ти, що німого співу научила, примусила невігласа змовчать, беззахисним подарувала крила, а творам величавості печать. Душа без тебе, наче безіменна і полохлива, ніби зайчиня, пісням політ, поетові натхнення даєш, ти їх в собі не зачиняй. Поезія твоя, немов життя, в мистецтво перетворює чуття. Сонет 79. Ти був мені єдиним джерелом поезії, що витікала віршем. Віднині, мов би, маю перелом, віршую мало, а з музою ще гірше. Безсилля усвідомлюю своє, не можу позмагатися у слові, одне хвилює, жалю завдає, що юні сили проти мене в змові. Нові поети щось беруть у нас, бо є співцями і краси, і цноти, та віддають належне повсякчас, оцінюючи всі твої чесноти. Сонет 80. Мій вірш, мій голос розтають, як сніг. А я ж недавно ставив їх начати. У надзвичайнім громі струн своїх мене співець примушує мовчати. Оскільки в океанську далину могутній корабель
пливе невпинно, з'явитися й собі ризикну, як човник, як горіхова лушпина. Велике те оснащене судно готується до бур, немов до бою. Та не боюся хвиль я все одно, бо подумки живу лише тобою. Зненацька мру, чи буду жити, кволий? Любові не покину я ніколи. Звучать сонети Уільяма Шекспіра в перекладі талановитого рівненського поета Василя Ляшчука. Сонет 81. Хто з нас раніше покине все живе? О, милий друже, я не знаю, пробі. Коли життя моє смерть обірве, то поховаєш у простому гробі. На цвинтар мертве тіло понесуть, казав якийсь пророк, що дні лукаві. Твої краса, любов, душа і суть вкарбуються навік в людській уяві. А постаментом упродовж століть мої для тебе щирі думи будуть. В моїх сонетах весь твій дух стоїть. Тебе, повір, нащадки не забудуть. Земний колись, покинувши свій прах, ти житимеш зі словом на устах. Сонет 82. Ти не вінчався з музою, о ні, поблажливий, зі мною, дали бі. Змагаються співці, і не одні, хвалебні оди пишучи тобі. Що би хотів, їм не стулю ротів. Ти звик до кращих од, а не сумних. Їм вірити не стану й поготів, якби щось мудре ти знайшов у них. Природі не потрібно зайвих барв, ні штучне розмальовування губ. Балаканини, Господи, позбав, бо ти, мій друже, красень, волелюб. Помади уникай передусім, твого рум'янцю вистачить усім. Сонет 83. Ти обійшовся без помади й фарб. І правильно вчинив це, як на мене. Твоя краса – то найцінніший скарб, як і душа, як і життя шалене. Не маю звички, щоб тебе повчать. Ти ідеал, взірець благодіяння, тож на вуста мої лягла печать галантного і скромного мовчання. Прости моєї музині моту, вона відверта й чесна поміж нами. Співці твої ховають красоту нікчемними хвалебними рядками. Вони даремно пробують пером те, що під силу тільки нам обом. Сонет 84. Хто зна слова гарячі, прозорливі? Оті слова, що ти є тільки ти. Красі твоїй та постаті вродливій подібне щось ніхто не міг знайти. Який же бідний вірш і нецікавий, ні сонці в нім, ані живих заграв. То не поет, що у рядках лукавив, що й тебе тобою не назвав. Поет не той, хто догоджає моді, а той, у кого вдача бойова. Хто лицарем правдивим є в народі, хто ризикує, творячи дива. О, лестощами ліплена хвала, ще гірш, як фальш, ще гірше, ніж хула. Сонет 85. Моя, бач, муза скромна і мовчазна. Між тим поети видатні кругом. Тобі во славу пишуть письмена панегіричним золотим пером. Погасла муза, похвальби камін. А я, коли звучить єлейний спів, мов той дячок тупий, кажу амінь в кінці врочисто вимовлених слів. Співці лукаві, так воно і єсть, запобігають хоч і гріх, і сміх, воздаючи твоїм заслугам.
Сонет 86. А от Личовин міря глибину, по океанах сяючи вітрила, трагічно, і, можливо, не одну мені реальність істини відкрила. Не гріє, тільки болю завдає розпалене багаття молодими, що серце приголомшили твоє, змагатися не в силі я вже з ними. Твоєму бардеві сприяє дух волхвів, що є, мов мапа, безтілесний, моїх старечих не лоскоче вух, і я мовчу, хоч маю дар словесний. Своїм співцем захоплюєшся ти, вмієш, як в дім, не квапишся зайти. Сонет 87. Прощай, любове, малий скарбе мій. Затримаю тебе я ненадовго. Думки сідлали крила гарних мрій. Сідлай у путь свого іти гнідого. Беру тебе у сни, інакше нам в розлуці важко буде без надії. Для мене ти, любове, наче храм, в яким душа співає й молодіє. Ти мчиш удаль, пришпоривши коня, і в'янець світ, леліяний тобою, а я беріг до нинішнього дня дарунки снів з немрущою любов'ю. Коли був сон, в руках тримав корону, зі сном не стало ні її, ні трону. Сонет 88. Як тільки ти зневіришся в мені, піддавши і підозрі, і зневазі, залишуся один в самотині, прийму провину в будь-якій з оказій. Мою найкращу пісню із пісень перетворити міг би я на повість, бо ладен визнавати день у день мої гріхи, аби омити совість. Хоча й знемагаю в боротьбі, терплю образи, кривди, часто плачу, всю перемогу віддаю тобі, натомість є поразка та невдача. Хай буду жертвою неправоти, але в усьому рацію мав ти. Сонет 89. Скажи мені, що трапилося знов? Ти зраду підкидаєш, мов Поліно, я ж куди лягав, коли до тебе йшов, а повертався, підвернув коліно. Ти не знайдеш таких дошкульних слів, як я створю в першім ліпшім вірші, мов блискавки метаєш лютий гнів, і ми від того, наче хліб черствіші. Не зна ніхто, наскільки щедрий ти, хоч я глухий, сліпий та клишоногий, в душі любов готовий берегти, очікуючи крихту допомоги. Сам із собою б'юся в боротьбі, аби не стати ворогом тобі. Сонет 90. Ти розлюбив, болють на мене бруд, щедротами твоє життя знаменне. Та я благаю, друже мій, не будь погубою останньою для мене. Тобі все пробачу, все прощу, й удари несподівані у спину, і громовицю з відрами дощу, і сонце в очі з вітром безупинним. Не покидай мене в останню мить, коли себе вже обійти не зможу, а краще кинь, як зможу сам служить собі та ближньому во славу Божу. Твою любов згубити назавжди нема на світі гіршої біди. Звучать сонети Уільяма Шекспіра в перекладі талановитого рівненського поета Василя Ляшчука. Сонет 91. Ті чваняться, що родом є багаті, ті кіньми, полем, інші гаманцем, ті орденом, ті брошкою на платті, ті псами. Не судімо їх за це. Є різні уподобання в людини, та наймиліше в кожної одне, то особливе щастя, і єдине воно для мене справді головне.
Твоя любов – то скарб усього світу, цінніший за корони королів, то ліки од недуги і пристріту. Сонет 92-й. Од мене ти не можеш утекти, моїм ти будеш до останніх днів. Межує вік мій з віком суєти, а все ж любов'ю жив і не збіднів. Немає гіршої біди, як гріх. Залежність дорога мені якраз, залежність від немилостей твоїх і примх, і несподіваних образ. Душа твоя спокою не дає, твоїх однак я не боюся зрад, бо знаючи, що ти у мене є, в любові помирати буду рад. І хоч закралась кривда не одна, та чашу вип'ю з рук твоїх до дна. Сонет 93-й. Хоча невірна, але ти зі мною, така вже доля випала, мабуть. Лукаві очі світяться любов'ю, о, серцем краще незрадлива будь. Твій погляд не виказує мінливих ні мук, ні гадок, ані ворожди. Облич багато милих є, звабливих, що вміють заховати зла сліди. Напевно, так уже угодно Богу, що брешуть навіть лагідні вуста, що видно всім тебе, нагота в Богу, коли скриться тільки чистота. І сяєш ти життя наприкінці, мов яблука у євеній руці. Сонет 94-й. Хто сяє злом, але не чинить зла, хоч володіє важелями влади. У кому нехіть до гріха зросла, кому огідні іроди й пилати. Хто йшов за волю битись і страждать, хто присвятив себе молитвам Богу, дарує небо тому благодать і для спасіння вказує дорогу. Хто жив гріховно літо не одне, як ружа в парі з черв'яком, що гадить, того нечиста сила проковтне і на муки вічню в пекло відпровадить. А зрінятися не може із будь-яком найкраща з руж, зіпсута черв'яком. Сонет 95-й. Свій стид ховати вмієш за любки. Черв'як з троянди сік жене, мов кров, з'їдаючи пахучі пелюстки, так і тебе твій норов поборов. Про тебе поговір такий гуде, чутки танцюють на хвостах сорок, від ока не сховаєшся ніде, як меч і ржа тебе псує порок. У твому причудовому двірці тобою всі у захваті, без меж, хоч маску добру маєш на лиці, краси гріховної не вбережеш. Бо меч, якого завше їсть і ржа, стократ стає тупішим за ножа. Сонет 96-й. Одні в полоні успіхів твоїх, а інші, мов суперники в бою. Ти всі чесноти виміняв на гріх, поправши норовом і честь свою. Фальшивий камінь, як алмаз, блищить у персні королівським золотім. Твої пороки сховані під щит юнацьких літ, здаються честю їм. Та скільки б вовк не перевів овець, вдягнувши ніжне із ягнят руно, і скільки б юних не скорив сердець, він сумувати буде все одно. Ти, борознити, втомишся ріллю, спинись, я твій, бо честь твою ділю. Сонет 97-й. Як був далеко ти, мій вірний друг, мені здавалось, що прийшла зима.
А з вітрами, снігом віхольно навкруг, морозний грудень, як тебе нема. З тобою весни, літо, солов'ї, бо розганяєш смуток, самоту. Несе вже осінь врожаї свої, фату вдягнувши знову золоту. Сирітську долю вибрали плоди. Там, де синичок, запізнілий свист, в передчутті зими жовтіє лист. Сонет 98-й. Нас квітень розлучив п'янкий, безжурний, все ожививши віянням рясним. Вночі всі зорі, Марси і Сатурни сміялись, танцювали разом з ним. Краса квіток незайманих правдива, ні їхніх дум, ні їхні кольори не справили на мене того дива, котрого я очікував згори. Ні цвіт лілеї сніжний, білокрилий, ані троянди пурпуровий цвіт не замінили, навіть не відкрили твого обличчя розпашілий вид. Зима була в мені, а блиск весни не став таким, як ти колись, ясним. Сонет 99-й. За те, що в тебе запахи краде, малій фіалці став я докоряти, твоє обличчя свіже, молоде, об'єктом стало злодіїв завзятих. А крадії – це квіти весняні, ошпетити я їх не перестану. Щорук твоїх лілея в білині, твоє волосся в пучках майорану. Нарциси мають чистоту твою, в троянди є рум'янець твій червоний. Квіткам догани тихо роздаю, бо ще не б'ють по нас вечірні дзвони. Світ запахущих квітів, як вогонь, збирає барви із твоїх долонь. Сонет 100-й. О, музо, де ти? Чом німі вуста? Чому дешевий усміх продаєш? Твоя робота в суєті пуста. Нікчемним славу нащо воздаєш? Жагу чесноту людях пробуди, не тільки блиском віршів та поем, вогненну в серце пристрасть поклади, вуста наповним словом, як вогнем. Бажання чесно жити розпали, або розвій у непроглядних снах, щоб міг пізнати друга будь-коли, його нащадок у твоїх піснях. А ще шануй, якщо дозволить час, усім єством живий, він поміж нас. Сонет 101-й. О, легковажна музо, ну чого, відвівши правду з блиску чистоти, вже не малюєш друга ти мого у доблесті, якому рівна ти? Навіщо, кажеш, вроду прикрашать, коли вона приємна, говірка, не потребує нині пишних шат, дух має ружі, свіжість огірка. Краса долає пекло суєти, дивує кожного, неначе мах, аби своєї слави зберегти у позолоті кращий саркофаг. Незайманим, яким він є згори, у ньому світу образ відтвори. Сонет 102-й. Люблю. Не часто мовлю я про це. Ніж люблю. Хоч інші, всякий раз будь-де, в пітьмі, чи в день, чи
під промінцем всю душу виставляють на показ. Вузькою стежкою до тебе йшов, гарячим словом, піснею між трав, як соловейко прославляв любов, лиш навесні, а влітку замовкав. Сади цвітуть, чекаючи плодів, хоч рідко чують ноти солов'їв, як довго не стиха, стає тоді пташиний щебет, мов звичайний спів. Сонет 103. Не пише муза більше твій портрет, яких би фарб вона не забагла. Обідна муза, як і мій сюжет, навіщо правді зайва похвала? Тому й мовчу, заглянь же до дзеркал, беззастережно точних і сумних, тоді побачиш вище від похвал своє чоло, зображене у них, що відтворила та дзеркальна гладь. Не передасть палітра чи різець, не хочу малювати навздогад, бо досконалий зіпсую взірець. Твій образ чистий, наче херовим, він сяє краще в дзеркалі своїм. Сонет 104. Ти не змінився протягом 3 літ, яким ти був, таким є і тепер. На скроні срібний впав 3 зим на літ, на капелюсі квітка із 3 пер, з 3 руж весни, з 3 ягід літ отих, як з поля хліб визбирою слова, сади у фруктах, в шатах золотих, ліс роздягнула осінь дощова. Та стрілка циферблат не полиша, вона по цифрах ледве-ледве йде. Була і буде юною душа, хоча обличчя вже не молоде. Тобі не треба смерті, тож ходім, була ж перед народженням твоїм. Сонет 105. Не називай кумиром цю красу, язичницьких обрядів не прийму. Любовні гімни, вірші я несу про нього і для нього, і йому. Твоя любов жагуча, як свіча, дихання мруж, нарцисів, хризантем. Коли нового вірша намічав, то не шукав ні замислів, ні тем. Добро, краса і вірність, не згасай їх блиск алмазний в персні дорогім. Ця свіжість триєдина, мов роса, іскрить обличчям лагідним твоїм. Добро, краса і вірність обнялись в характері твоєму ще колись. Сонет 106. Сувої манускрипти в давніх книг рядками сторінок своїх пожовклих розказують історію інтриг володарів та лицарів, що змовкли. Століттями збережена краса, волосся, усміх, дами чорноброві. Тобі подарували небеса міцну любов у найдревнішім слові. Пить не зміг красуню чарівну почути за незримими дверима, вдивляючись у мрійну долину закоханими ярими очима. Комусь близька, для тебе потайна, мовчить, як незворушна давнина. Сонет 107. Дивує небо мерехтінням зір, і вкрити всесвіт весь не може туча. Неначе страх мій та пророчий зір, любові смерть ставалось неминуча. Затемнення свої пережили і сонце, і місяць, і далекі зорі. Надія, віра, гідні похвали, бо є світанки в щебеті бадьорім.
розлуки смерті не боятись нам. Хоч помираєм, та колись воскреснем, а смерть сліпа страшна лиш племенам, непросвященним, тобто безсловесним. Переживеш і ти в колонії слів, герби вельмож і трони королів. Сонет 108-й. Чи може нині кволий мозок мій усі думки паперу передати? Плекав тобі я сад, надій та мрій, любовно, щиро, як уміє мати. Любов безсмертна сяє, як алмаз, і є, по суті, завше дорогою. Знімає зморшки і щола не раз, і старості, мов раб, стає слугою. Коли ти був малесеньким хлоп'ям, я долю провіщав твою розлогу. Тобі сонети висилаю я, немов молитви і... Сонет 109. Не зраджував тобі ніде і ні в чому, не допускав між нас я ворожди. Любов тримається твого лиш дому, заручницею ставши назавжди. Ти – мій притулок, є любов між нами, за це подяка Богу та судьбі. Носив я воду, що змиває плями, носив бо радість не лише собі. Ти, друже, весь гориш благодіянням, хоча гріхи палили юну кров. Від тебе йтимуть пізно й спозарання, бо повертатись буду знов і знов. О, світ мерців, такий недосконалий, щасливі ті, що істину пізнали. Сонет 110. То правда. Блазнював я і бродив, і жив на волі, наче скоморохи. Мелодії нечуваний мотив мене до себе вабив, і не трохи. То правда, що я правді согрішив, що не в притула мимо все дивився. То правда, що із музою дружив, і жити, наче вдруге народився. Бо полюбив життя усім єством, де радість обіймається журбою. Не називав тебе я божеством, хоча й жив для тебе і тобою. Мені ти в небі прихисток знайти, на грудях правди чистої завжди. Сонет 111. Як хочеш, лай, свари мене, кляни, є долею моєю винуватий. Хай нині мелють язики млини, давно вже перестав жебракувати. Чи маєр приховає ремесло? Отак мені це прокляте заняття, тавром, що не звивається, лягло, допоможи позбутися прокляття. Без нарікання ліки всі прийму, від полину гіркого аж до роти, аби не впасти у страшну пітьму, всю гіркоту готовий проковтнути. Та жалістю своєю вірний друг мене врятує від усіх недух. Сонет 112. О, друже мій, любов'ю та добром ти змив усе, що поговір наклеїв, і розпрощатись допоміг ставром пересудів, принижень і наклепів. Твій докір милий, і твоя хвала мені дорожчі, аніж брех похмурий. Твоя увага стрес перемогла, і я з металу вибудую мури. І скинув прірву бруд з кублом гадюк, бо їх шипіння підле і зухвали. Я вже не чую тих слизьких катюг, що в очі лестять, лиза ж приховали. Поміж мерців єство живе твоє, любов, як ліки, мертвим роздає. Сонет 113. Як розлучаюсь,
Дивний образ твій у снах дивлюсь душею, не очима, і знає спека, знає грозовій, що нас єдна любов нерозлучима. Відмінність є у зору та очей, як і заняття згубне і життєдайне. Душевним зором бачу світ речей, не так, як бачив оком я, а звичайним. У всьому риси істині твої, тобою світ мовчить, співа, сміється, і голуб, і ворона, і солов'ї, і тінь гаїв, і синя гладь озерця. Тобою повен мелодійний сон, серця, мов дзвони, б'ються в унісон. Сонет 114. Невже до мене шаною до ніг, як до монарха, пестощі повзуть? Невже очима листити знов міг? Не вірю я в алхімії могуть. З чудовиська, з невидимих речей творити може херовима він, тепло, як промінь ангельських очей, тебе зігріє краще, ніж камін. Відомо зору, ласку сієш ти.